Далі говоримо про ситуацію на фронті. З нами на зв'язку Олег Зелінський, начальник прес-служби 63-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Пане Олеже, вітаю вас наживо. Тож, яка ситуація на Лиманському напрямку? Вітаю вас. Бажаю здоров'я усім глядачам та слухачам. Ситуація зараз така, що ворог пробує проводити наступальні дії, але ми разом із підрозділами і Національної гвардії, і сил територіальної оборони стримуємо це все, не даємо ворогу просунутись. Хлопці професійно виконують свої обов'язки, та ну, наші хлопці професіонали вже вміють і знають, як усе робити, так що ворогу не позаздриш. Ви говорили про наступальні дії окупантів. Можете детальніше розповісти, чим вони, з якою технікою наступають, які підрозділи? Ну, підрозділи професійної армії РФ пробують, прощупують нас. Я так розумію, що вони хочуть відволікти усіх від контрнаступу нашого. От, і вони пробують десь завдати, десь вкусити, десь завдати якогось прориву, можливо. От, але ми вдало це все присікаємо. Так. Щодо контрнаступу, якої, скажімо, потужності лінію оборони на вашому напрямку вибудував ворог? З чого вона складається, наскільки вона є складною для подолання? Так, ворог окопується, копають дуже сильно. Ми між собою з хлопцями жартуємо, що вони, напевно, хочуть на Америку знизу напасти, прокопати все. От, ставлять мінні загородження також і противотанкові загородження. Це, ну, постійно вони дуже сильно, вони бояться, що ми пройдемо, і вони знають, що нас потрібно боятися, і знають, що ми своє заберемо. Тому так і реють. Коли були підрозділи ПВК «Вагнер» та інших, скажімо, нерегулярні підрозділи, вони там вибудовували, скажімо, такі загороджувальні загони, аби не дати своїм же військам відступати. В зв'язку з тим, що зараз ПВК «Вагнер» не є присутній на цьому фронті, чи існують ці загороджувальні загони і надалі хто виконує цю роль? З цими загороджувальними загонами ми зустрічалися в Бахмуті, коли були в грудні та січні наша бригада. Це ми прекрасно знаємо, цю тактику ми бачили і чули від їхніх полонених, і бачили це все. Це є така ситуація, але зараз тут цього немає. Зараз тут і більше здаються в полон з регулярних військ. Вони, видно, не бояться. Ну, розуміють, що потрібно здатися, це один шанс вижити у них. Тому є такі випадки, що здаються у полон. Я так розумію, що не, ну, я не маю таких відомостей про загороджувальні ці. І в такому разі, чи відчувається, от ви сказали, один фактор, що збільшена кількість солдатів здається в полон, і, скажімо, коли вони знають, що за ними стоїть загороджувальний загон, то, загін, то вони, звісно ж, не відступають, тому що це вірна смерть. Якось це впливає на поведінку тих солдатів регулярних військ? Я думаю, що впливає, тому що ви взагалі уявіть, наскільки їм важко воювати, коли у нас, ти знаєш, де ворог, в тебе ворог по ту сторону фронту, так, і ти мусиш з ним воювати, а у них ворогів багато, у них ворог ми напроти них, ну, якого потрібно боятися, але в них ще більший ворог – це всередині, який позаду них, їхня влада, їхні командири. Ти ж просто, ну, розумієте, коли це військова, така в них немає закону, тому кожним можна трапитись будь-що. І вони кожен бачать приклади, коли одного з їхніх там десь вб'ють за те, що він відступив. І це все передається між своїми підрозділами, один іншому розказує, так як, ну, всі один знають, що відбувається. Один одному розказують. І тому бояться і наводять страх самі ж на своїх солдат.
От, це така паніка, це така, я думаю, модель Путіна, це коли він так само бореться із опозиціонерами у себе в країні. От так само і з солдатами теж саме проводять. Ну, і я сподіваюся, що скоро ось ця паніка набуде інших масштабів і чекаємо нових повідомлень. Наразі дякую за інформацію. Олег Зелінський, начальник прес-служби 63-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, говорили про ситуацію на фронті на Лиманському напрямку.